У моєму хорі є дівчина з України. Вона підійшла до мене і сказала, що ця пісня – це щедрівка з України. І, будь ласка, Андре, дозвольте мені заспівати її для моїх людей вдома, бо вони зараз переживають важкі часи. Я одразу сказав так. Сподіваюсь, ви згодні. Величезні овації для українки Анни Рекер. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластивочка, стало собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару, на овечки, походи.